Всім привіт, то мій новий блог, і знову на GoPro. Зараз я йду з університету, зараз маю підстригтися. На третю годину, а зараз тільки, зараз друга, ще годину, не знаю, перекінтуюся, десь щось познімаю, може, і все, підстрижуся. Сьогодні був дуже-дуже жорсткий день. Останнім часом я взагалі не гуляю. Френдами, не знаю чого в нас так тепер. Просто то навчання, то ще якась штука, то ще якась штука. І вообще, я в шоці. Нема що знімати вообще, КамАЗ їде. My friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця, другий день, новий день, і сьогодні дуже, думав, буде дуже жорсткий день, але день сьогодні взагалі нормальний. Сьогодні маю ще піти до стоматолога, підкрутити свої брекети. Все, я спати пішов. Все. Короче, всім привіт. Я знову знімаю, вже новий день. Я катаюся на мого Остапа цьому самокаті. І я знімаю. Чорний. Пацан один не забрав мій телефон. Думав, ти прикалуєшся? Та я то, що ще б я прикалувався. Я ніколи взагалі в таких ситуаціях не була. Я понял. Бо я зараз дивись, я зараз типу з хлопцями зробую змову. Ну, типа. Скажи тому хлопцю, що я не
вже немає. Ігорка треба. Йо, мазафака! Давай. Не нагадай, бля. Йду знімати відео звернення до Мартиненка. До Мартиненка. До Мартиненка. Я зараз знімаю відеозвернення до Мартиненка. Взагалі, в чому суть цього відеозвернення? Сука. Пиздец. Сиранхелія, блядь. Блядь, пизда. Другий день, ну вже типа наступний день. Вчора я виклав відео звернення до Мартиненка. І я, короче, трошки лоханувся, тому що саме вчора він виклав вже прайс. Прайс на свою рекламу. І там було написано «Герой ілі адстой». Тобто цей проект, про що я знімав відео звернення до нього, про цей проект. І він написав в цьому проекті, щоб взяти участь в цьому проєкті, потрібно зустрітися з ним. А щоб зустрітися з ним, потрібно заплатити 20 тисяч гривень. Ну, я думаю, ви поняли. Я, короче, трошки лоханувся, але все рівно я йому напишу, кину йому це відеозвернення. До речі, відеозвернення так почало набирати трошки переглядів. За один день там 200 з чимось, вроді. Все, що я йому буду писати, все, що я йому там буду кидати, я все буду знімати і показувати в цьому влозі. А завтра в нас в університеті є така штука, як дебют, тобто представлення першокурсників. Типа кожна група представляє себе, там співають, танцюють і так далі. І от в мене на першому курсі є багато знайомих, і одна моя подружка мені сказала, що якщо я витягну камеру, то, типу, якщо я буду знімати, то вона мені запхає... Так, сраку. Так що я витягну камеру, і я буду її знімати, і подивимося, чи запхає вона мені камеру, чи не запхає. А зараз я буду писати Мартиненку на пошту, там, в ВК, ще кудись, буду йому кидати своє відеозвернення. Вот так вот. Вот что я написал Анну Мартиненко. Привет, Андрій. Я зазняв тобі відеозвернення для твого проекту «Герой или отстой». Ссылка на відео. Я вже побачив у твоєму пресі, скільки це все коштує, але я побачив це після того, як виклав відеозвернення. Якщо ти це прочитаєш, дай відповідь. Тепер чекаємо, чи щось відпише мені Мартиненко, чи не відпише. От. Отправить. Вот все.